Надбузьке – Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр. Пані Алла перебуває тут на лікуванні з 17 травня. У жінки туберкульоз. Розповідає, кілька місяців почувалася погано, задихалася, мала високу температуру. Спершу подумала, захворіла на COVID-19. На COVID провіряли мене 3 рази. Тут 2 рази – Вознесенський. COVID-а не було. Но я знаю, що таке COVID, у мене син переболів COVID-ом. Пані Алла каже, хвороба протікає не надто важко, але почувається погано. Курс лікування – 2 місяці. За словами жінки, раніше ставилася до інфекційних захворювань трохи легковажно. Зараз же не уявляє життя без маски та антисептика, майже не контактує з людьми. Я 3 роки як не працюю, це в мене тільки ринок-дом. Ну на ринку ж, звісно, ти там з грошима розчитався, схватив той пиріжок, в рот сунеш. Будь-яка людина, у якої низький імунітет, з високою ймовірністю може захворіти на COVID-19. Але люди з туберкульозом – не група ризику, каже медична директорка Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного центру Ольга Пархоменко. З початку пандемії і коронавірус, і туберкульоз зареєстрували у 7 людей. Люба людина, яка має зниження імунітету, да, це є група ризику. Але сказати, що хворі на туберкульоз більш частіше хворіють, я б так не сказала. Більш група ризику – це пацієнти все ж таки серцево-судинними захворюваннями. Станом на сьогодні у фтизіопульмонологічному центрі 119 пацієнтів з туберкульозом і 19 людей, яким діагностували COVID-19. Безпеки дотримуються так. У нашому закладі є 2 окремі корпуси. І пацієнти, хворі на коронавірусну хворобу, вони знаходяться в окремому корпусі, вони не виходять на вулицю взагалі. Вони виходять на вулицю, коли ми їх виписуємо, оскільки ці пацієнти у важкому стані. Пацієнти, хворі на туберкульоз, знаходяться у 7-поверховому корпусі. Тобто потоки хворих, якщо можна так сказати, вони розділені, вони не пересікаються ніякому разі. Коронавірус і туберкульоз на початковій стадії – схожі захворювання. Якщо казати про 2 захворювання, то це захворювання респіраторних систем. Тому симптоми у цих захворювань схожі. Це і підвищення температури тіла, і кашель, і задишка, і навіть кровохаркання. Пандемія коронавірусу може спричинити спалах захворюваності на туберкульоз, тому що останній зараз важче виявити. Через те, що доступність хворих у домедичних закладах зменшилась і скоротились профілактичні заходи, скоротилось обстеження людей на туберкульоз. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.